Шотландський рок-фолк в Миколаєві. В одному із міських рок-клубів відбувся концерт відомого українського волинщика Олексія Шкуропадського. Музикант грає з відомими як українськими гуртами, так і світовими метрами жанру фолк-рок. Олексій Шкуропадський вперше почув звучання волинки ще у 1998 році. Та між бажанням навчитися грати на волинці та придбанням першого власного інструменту пройшли довгі 10 років. На шляху до освоєння волинки Олексій навчився грати на кількох духових інструментах, зокрема різновидах флейти та сопілці. Музикант свідомо відмовився від усього, окрім музики. Гра на волинці стала сенсом життя для Олексія. Та радость, которую я получаю, понимая, что людям нравится то, что я делаю, она полностью сполна искупает любые неприятности, связанные с социальной и экономической незащищенностью музыканта. З 2008 року Олексій активно подорожує та виступає як з маловідомими гуртами, так і з метрами фолк-рок-стилю, такими як ірландський гурт «Крухан», який є основоположником цього музичного стилю. На даний час музикант є учасником українського фолк-рок-гурту «Фрам», та найулюбленішим для музиканта є імпровізовані концерти «Просто неба» на вулицях міст, в яких він буває. Волынка в силу своей экзотичности, в своей исключительной громкости и бескомпромиссного звучания обладает способностью привлекать внимание. Либо нравится, либо не нравится, но если зазвучит волынка, вы заметите. Игнорировать это практически невозможно. Олексій представив публіці власні інтерпретації відомих рок-хітів та навіть зіграв на волинці гімн України. Поціновувачі цього музичного стилю підспівували, танцювали та від душі веселились. Просто здорово. Море драйва, позитива. Ну клас. От прийшов послухати волинку, от послухав волинку. Оригінальний музикальний інструмент, не часто зустрічається. Було просто дуже приємно. Хороша атмосфера, хороша компанія, хороші люди, замечательний музикант, великолепне заведення. Спасибо, дуже доволен. На даний час Олексій разом з учасниками гурту «Фрам» випускають новий альбом, та полишати свою гастрольну діяльність він не збирається. В планах музиканта найближчим часом ще раз завітати до нашого міста та зробити концерт «Просто неба». Кловер, клуб «Перекресток», Екатерина Лисюк і Максим Симоненко. Всім спасибо!